Вітаю! Пройдусь по Абрикосові і поверну на Яблуневу, співається у відомому шлягері, якими вулицями невдовзі гулятимуть рівняни. Нещодавно відбулися громадські слухання, під час яких експерти узгодили пропозиції щодо нових назв вулиць, які рекомендують на розгляд депутатам міської ради. Таким чином, рівненські обранці виконуватимуть положення закону про засудження тоталітарних режимів в Україні. Які вулиці планують перейменувати? Хто і яким чином складав список нових назв? Чи актуальне, на вашу думку, це питання нині? Про це поговоримо з головою комісії міської ради з питань перейменувань вулиць Олексієм Муляренком та членом цієї комісії, кандидатом історичних наук Андрієм Жив'юком. Ми працюємо у прямому ефірі. Телефонуйте за номером 23-00-16, щоб поставити свої запитання. Вітаю вас, панове. Вітаю. Добрий вечір. Отже, пане Олексію, як до голови комісії, перше запитання буде до вас. Декілька слів про сам закон, про те, як міська рада почала його втілювати у життя. Тобто, яким чином члени комісії, які були, потрапили туди? І взагалі, от що означає цей закон? Добре, ну є певна така послідовність дій. По-перше, дійсно є закон. І ми всі маємо чітко усвідомлювати, що це не забаганка комісії чи не забаганка міської ради перейменовувати вулиці. Тому що є зараз досить часто нарікання, що Рівненській міській раді нема чим зайнятися, да, і вони придумали собі перейменувати трохи вулиць в нашому місті. Дійсно, є закон про засудження тоталітарного режиму, там довге названня, згідно якого є певні вимоги до тих чи інших назв, які мають бути 100% згідно цього закону перейменовані ці вулиці. Скажіть, будь ласка, коли почала роботу комісія і хто увійшов до її складу? Ну, приблизно. Так, давайте так. Є комісія, яка працює при міській раді з питань найменування міських об'єктів. Вона постійно діюча, ця комісія, і вона почала працювати з переобранням нового скликання депутатів, 7-го скликання. На цій комісії ми прийняли рішення і ініціювали і винесли цю ініціативу на розгляд депутатів Рівненської міської ради. І рішенням вже сесії Рівненської міської ради було прийнято рішення провести експертні слухання щодо перейменування, тому що кількість вулиць достатньо велика. І для того, щоб не переводити це в такий довгий спір, да, ми вирішили віддати це на розгляд експертів. Тому що ми, у нас є, з одного боку, у нас є вимоги закону, з іншого боку, у нас знову ж таки тим самим законом передбачені певні обмеження в термінах, тому що ми маємо це зробити до 21 лютого, закінчити всю цю процедуру. Тому була визначена комісією нашою при виконкомі, була визначена перелік вулиць згідно закону, і це було 34 вулиці. Ми визначили ще додатково 7 вулиць таких спірних на розгляд експертів, знову ж таки. І наша комісія... Експертів цієї комісії. Експертів не цієї комісії, а експертного середовища, яке вже засідало на реалізацію рішення сесії. І приймало рішення щодо перейменування таке вже кінцеве, можна так сказати. Засідання цієї комісії, те, що відбувалось в п'ятницю, потім відбулось, да, обговорювалось досить жваво ці питання. Як я казав, ми винесли фактично 41 назву, з них тільки одна назва не була перейменована, це вулиця імені Вавілова. І з остальних 40, по суті, 14 вулиць були названі по-іншому, ніж давала пропозиції комісії. Тобто було жваве, натуральне обговорення. Ми цей процес робили максимально таким демократичним, щоб не було ніяких запитань, ніяких інтерпретацій, інсинуацій. От зараз якраз і буде запитання до історика, до Андрія Анатолійовича, як до члена цієї комісії. Як щодо старих назв, якими, можливо, мотивами, якими процедурними питаннями керувалась комісія при відборі саме старих назв?
Ну, є закон України, про який вже було згадано, так він дослівно називається, нагадаю. Ви знаєте, у нас показують, одну секунду, показують, що є телефонний дзвіночок. Питання, так, є питання, давайте послухаємо. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Ні, на жаль, немає. Так, слухаю вас, щодо старих назв. Закон України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. І, власне, в цьому законі там є критерії щодо тих назв, щодо тих символів цих тоталітарних режимів, які повинні піти із публічного простору. Тобто назви вулиць, назви інших об'єктів, топоніміки, інші якісь речі, які в публічному просторі, дискурсі можуть бути присутніми. І ми виходили з цього закону. Тобто тут інтерпретації там чітко визначено, відповідний перелік в відповідних статтях. Ми виходили звідти, сформували цей список. Далі цей список ми подали до Українського інституту національної пам'яті в Києві, який зробив експертизу цього списку. І, до речі, от вони і визначили, що є от ряд тих пропозицій, які ми дали, вони не підпадають під пряму дію закону, і тому ми винесли їх за дужки. Секунду, слухаємо глядача. Є він. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Доброго вечора. Мене звати Юрій Новак. Підкажіть, будь ласка, таке запитання. От мене цікавить, скільки мешканців даних вулиць, які в Рівному планують перейменувати, ви опитали і ви висвітлили їхню думку? От це перше питання. І друге, чому ви змінюєте ім'я вулиці на якесь інше, а не на наприклад, на нейтральне? Дякую. Давайте по порядку. Я пропоную от щодо процедури і щодо опитування. В принципі, в мене питання це було, воно було підготоване. Їх адресувати я хотів спеціально пану Олексію до вас. Чи оці механізми перейменувань, як у законі, і так і взагалі інші механізми, мають на увазі опитування і враховування громадської думки? Якщо мають, то яким чином? Дякую. Пане Юрій, ну, відповідаючи на ваше запитання, хочу зазначити, що закон не передбачає, по суті, опитування громадян. Більше того, для того, щоб опитати мешканців 40 вулиць, ми планували спочатку це зробити, потім зрозуміли, що до 21 лютого ми просто фізично не встигнемо це зробити. Тому і вирішили зробити експертне обговорення, залучити людей, щоб не перевести це все в говорільню, да? Тому що ну, дійсно можна обговорювати кожну вулицю і достатньо довго, і так і не прийти до певного рішення, а рішення треба приймати. Тому ми залучили експертів, науковців, істориків, да? Які, по суті, незаангажовано приймали рішення стосовно тієї чи іншої назви. Закон не передбачає опитування мешканців вулиць. Більше того, взагалі нам на сьогоднішній день законом передбачено, що міський голова одноосібно своїм розпорядженням міг перейменувати всі ці вулиці. Це вже наша навіть була... не сесія, навіть не депутати. Ні, звісно, навіть не сесія, навіть не депутати. Так передбачено законом, що зараз така йде стадія реалізації цього закону, що міський голова своїм рішенням, своїм розпорядженням може перейменувати всі ці вулиці. Тобто того, такий закон такий Верховної закон Ради України, і нашої да, України. Да, тобто до міської України. Ради, грубо кажучи, не має бути претензій. Взагалі ніяких, да, є процедура, передбачена цим законом. Але ж поспілкувавшись так само з міським головою, ми вирішили, що це буде ну, ненормально. Так, і вирішили зробити це максимально таким демократичним шляхом, наскільки це взагалі можна зробити. Хоча, ну, звісно, різні можуть бути думки, скільки людей, скільки думок. Але ж, ну, я думаю, що ми це зробили максимально відкрито і максимально демократично. Гаразд, пане Андрію, ми говорили про старі назви, так, але тут от уже прозвучало від пана Юрія за нейтральні назви. От, в принципі, знову ж таки, питання трохи непослідовне, бо планував його пізніше поставити, але от на вашу думку, скажіть, будь ласка, от як щодо принципу відбору нових назв, так от окресліть, будь ласка, кількома моментами, якими керувалась комісія мотивами, коли обирала нові назви? Ну, я тільки додам, якщо можна, трошки до цього. Дійсно, ті об'єкти, які підпадають під дію закону, вони мають бути перейменовані. Щодо нових назв,
то так, тут може бути дискусія, і, власне, ми її ініціювали, чекайте, і вона була. Чекайте одну секунду, нейтральні назви знову ж таки в нас залишаються, але ми обов'язково до цього повернемося. Зараз послухаємо слухача. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Мене звати Іван, я хотів подякувати пану Олексію, що нарешті у місті Рівному прийменують вулиці, які були названі за ім'я комуністів, та яким чином будуть вибирати, як поіменувати дану вулицю. О, ну, знову ж таки, це те, про що ми говорили. За якими критеріями керувалась комісія при відборі нових назв? Тобто тут може бути дискусія, вона була ця дискусія щодо нових назв. До речі, мешканці деяких вулиць, вони висловлювали незадоволення тим, що їхня вулиця буде перейменована, але при цьому вони не вносили пропозиції щодо нової назви, їх не надходило. Те, що вона буде перейменована, якщо потрапляє під дію закону, це однозначно. Тоді мали б вони запропонувати. Тоді це в їхніх інтересах. Крім того, нинішнє законодавче поле України, воно не передбачає такої процедури, як там, опитування кожної громадянина чи кожного мешканця міста. Є процедура громадських слухань. І є постанова Кабінету міністрів, якою вона визначена і прописана, і ми нею керувалися. Тобто тут все в законодавчому полі. Щодо тих пропозицій нових, так? І критеріїв. Кажуть, давайте якісь нейтральні. Ну, при цьому мається на увазі якісь там, я їх так для себе визначаю, дерево, фруктово, ягідно, городні, кольорові, ландшафтні, професійні. В Рівному є 499 вулиць. Всього. За списком. Провулків, проспектів, скверів. Без однієї позиції 500. Поки що. Ну, поки що, так. Це Рівне росте, я думаю, їх буде набагато більше. І буде можливість, до речі, називати нові вулиці новими іменами якимись. І з них 136, ну це, можливо, я помилився десь в підрахунках, 136 – це якраз оці дерева, фруктово, ягідно, городні, кольорові, ландшафтні і так далі, професійні. Тобто це складає 27, більше 27%. Ну, мені здається, що це достатньо великий от такий сегмент, щоб його розширювати ще далі. Але в той же час є потреба, щоб нові назви вулиць мали в собі якийсь потенціал патріотичний, якийсь потенціал виховний, які б свідчили про боротьбу за українську незалежність, які б свідчили про розвиток української культури, української нації, про ті якісь історичні віхи в історії українського народу, які були, і які пов'язані з нашим містом, з нашим регіоном, з нашим краєм, щоб вони не були відірвані. Так як, до речі, це часто практикувалося, наприклад, в радянські часи, коли вулиця зовсім не була прив'язана назва до цього міста. От, власне, такими критеріями ми керувалися, коли підходили до вибору тих нових назв, які запропоновані були на обговорення. Але, от, як сказав пан Олексій, 14 наших пропозицій, вони були перезавантажені, скажімо так, на цих експертних громадських слуханнях. Тобто, тут відкритість була і обговорення. Хто хотів, той взяв участь у цьому процесі. Ну, але дивіться, от звучала часто така думка про прізвища людей, звучала думка про те, що а чи не наступаємо ми таким чином вдруге на граблі, які свого часу наступала в радянська влада, чи не буде такого, наприклад, що через років, там, ну, я не знаю, там 40-50, прийдуть нова влада і скаже, Олексій, ви знаєте... Всі чекають приходу якоїсь нової влади. Я зразу запитання. Коли мені це питання задають, ви чекаєте нової якоїсь влади, що ви так переживаєте за те, що прийде нова влада і знову поміняє? Ну, ще багато існують таких зауважень щодо прізвищ, які люди взагалі не чули. І кажуть, чому в нашій рівненській вулиці будуть називатися якимось, ну, наприклад, Діонісієм Міклером. Тобто люди кажуть, ми не знаємо, хто він такий. Як ви думаєте, як таким людям пояснити, і як взагалі от ви керувалися цими мотивами щодо конкретних, ну я не буду називати, бо їх там декілька таких, та не декілька, добре, по-моєму, десяток, напевно, таких прізвищ, які, ну, я, наприклад, розумію прекрасно, чому вони є у списку, але люди чомусь от кажуть, ми не знаємо, чому ми повинні ходити цими вулицями. Це нагода для них довідатися, тому що я думаю, що там ті пропозиції, вони достойні всі, це нагода для них довідатися і розширити свій кругозір. І взяти щось для себе від цих нових назв і зануритись в них. Я думаю, що і наша комісія, і міська рада продовжить цю роботу, щоб не тільки от ми провели акт
перейменування і на цьому завершили роботу. Треба далі популяризувати, треба далі проводити відповідну просвітницьку роботу щодо цих нових назв. Вони несуть великий виховний потенціал. Тому ну, люди не всі, на жаль, знають ту нашу історію, яка від нас була захована впродовж багатьох років. Тепер ми намагаємося її привідкрити для людей. От ви робили цикли передач, так було там. Практично ну, більшість із цих імен, із цих нових назв, вони були присутні. Здавалося б, ніби мали би всі побачити, всі довідатися, аж ні. Значить, роботу треба продовжити. Ви, до речі, підказали щодо нових тем. Програм так було, до речі, от маю на увазі. До вас... Я в продовження хочу сказати, що наша комісія виступає з ініціативою встановлювати в процесі перейменування вже вулиць, технічно, коли це буде відбуватися, встановлювати анотаційні таблички, які будуть інформувати рівнян, які живуть, які мешкають, які приїжджають, туристів, які просто ходять по цим вулицям, хто це, що це були за люди. Якщо можна, ще я додам, ну, це імпровізація моя зараз, бачив просто в Луцьку це. На початку вулиці така анотаційна дошка, де повідомляється, ну, що це за назва і хто той, чи та подія, чи про що вона говорить. Але там же вказано колишні назви. Перелік. Просто перелік колишніх назв цієї вулиці. Це історія. Дуже цікава перелік ідея, перейменувань, варто крім подумати. Того, так, конкретна анотація щодо нової назви. Так, є дзвіночок, доброго вечора, ми вас слухаємо, ви в ефірі. Добрий вечір. Слухаємо вас. То звертається до вас член виконкому Рівненської обласної організації спілки офіцерів Віктор Грицюта. Я хотів би подякувати членам комісії за те, що вони перейменували ці вулиці. Також подякувати за те, що перейменували вулицю Гайдара на імені Волошина, Ігоря Волошина, який загинув в АТО. І хотів би звернутися до пана Олексія, голови комісії. Там у нас остання сесія Рівненської міської ради була того скликання. Прийняли рішення про найменування школи 5-ї імені Олександра Борисенка. Але воно вже 3 місяці висить у повітрі. Запишіть, якщо можна, це питання. Ну, що, і я думаю, що треба цю вже школу найменувати імені Борисенка. Бо ми просили вулицю Чернишевську найменувати, там, де школа ця 5-та розміщена, імені Борисенка. Але це відмовили. А в нас є питання по 5-й школі, чому до цього часу не введено найменування імені Борисенка, героя АТО, який загинув за Україну. Віктор, я дякую вам за запитання. Розберемось найближчим часом, і я думаю, що ми це все виправимо. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Це швидше коментар. От у мене до пана Олексія, до вас було таке запитання. Ви знаєте, бідкаються багато от рівнян, і взагалі, чуючи про перейменування, кажуть, от немає людям чим зайнятися в країні, така біда і так далі. Ну, а насправді, що буде з паспортами? І що буде з пропискою? Що буде з договорами? Це що треба зараз брати дружно всій вулиці? Мешканцям, жителям, точніше, вулиці, йти і переоформлювати це все? Чи буде це дорого для бюджету міста на кінець? Що це буде означати, такі перейменування? Я думаю, що дружно не треба йти, бо будуть черги. Є дзвінок, перепрошую, зараз ми зупинимось. Алло, добрий вечір вам. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас. Слухаємо вас. Говоріть. Алло. Такий коментар. Стосовно витрат, стосовно жителів, що їм робити, от коли перейменовують вулицю? Взагалі, що це означає? Ну, насправді, законом передбачено, що витрат на мешканців цих вулиць ніяких не покладено. І все, що треба зробити, по суті, це взяти довідку з архітектури, з якої на яку вулиця перейменована назву. Для того, щоб при оформленні, можливо, якихось документів відразу перейменовувати, вносити зміни в той чи інший документ. Спеціально йти і замінювати там назви там, в договорах, в документах про право власності, в паспортах цього робити не потрібно. Можна далі рухатись по життю і жити з старими назвами в паспортах, а змінювати вже потім, коли за потреби, і це буде абсолютно безкоштовно. Тобто документи, грубо кажучи, будуть паралельно як старі,
так і нові вже просто, кому будуть виписуватись паспорти новим людям і так далі, вже будуть нові позначки і так далі. І нічого, а витрати міської ради, це просто будуть на вивіски, ти, я так розумію, так? Ну, так, так. Але я ж не думаю, що це аж надто так дорого буде. Ні, це не надто буде дорого, я думаю, що місцевий бюджет з цим справиться. Більше того, ми якось робимо якимось, я думаю, подумаємо, яким чином зробити це цікаво для міста. Та тепер, чи я от щось згадую початок 90-х, і здається, що країна тоді була в більших проблемах мала, і були ці перейменування як області в цілому, так і міста, зокрема, і вулиці, і там кілька десятків, і нормально це пережили, і ніхто не говорив, що ну, на це багато коштів йде. Пане Андрію, от у мене до вас запитання. Був свідком цих громадських слухань у п'ятницю. Учасником, так, і свідком, і в принципі, особливих дискусій не було, але окрім вулиці Черняка. От мене цікавить, як на рахунок Черняка, як на рахунок цієї людини, і ну, що там такий за конфлікт, на вашу думку? Ну, мені важко судити про, там, як ви кажете, конфлікт. Ні, маю на увазі, чому ця вулиця опинилася, по-перше, в списку для перейменувань? Ну, тут нічого дивного немає, тому що Черняк – це командир 3-го українського полку, який був створений на Чернігівщині. Було три полки. Був один з Чорса, один Боженка і один Черняка. Новгород-Сіверський, так званий радянський полк, який встановлював радянську владу на території Правобережної України. Спочатку там на Чернігівщині, потім на території Правобережної України. Це 1919 рік. І тоді на території, власне, отут Волині і нашої області. Він загинув тут тоді ж, у 1919 році. Правда, поховали його не тут, його перевезли потім туди, на Новгород-Сіверського. Тобто він 100% і Український інститут національної пам'яті, от ця постать, це ім'я, пов'язане із встановленням радянської влади більшовицького комуністичного режиму, підпадає під перейменування. Ну, але я так розумію, що там справа очевидно, ну, як я можу здогадуватись, не стільки в тому, що ця вулиця має бути перейменована, скільки в тому, що мешканці вулиці не сприймають якихось нових там пропозицій щодо тієї або іншої назви. Тому що там вже було декілька пропозицій. Я знаю, що на сесії в грудні вносилось там навіть проект рішення був, який він потім не був прийнятий, ухвалений. Потім була інша пропозиція, потім ще інша. Тепер от на громадських слуханнях там спонтанно виникла, ну не спонтанно, в процесі дискусії виникла ще одна пропозиція. Ну, тобто, мені здається, що справа в тому, що десь от, але тоді би мешканці мали би запропонувати щось своє, як я вже казав. Хай би вони звернулися до міської ради, до комісії, до сесії з своєю пропозицією, яка може бути розглянута. А, до речі, вносили пропозиції мешканці? Ні, щодо нової назви жителі. Не вносили. Йшлося тільки про те... Будь-які, навіть не тільки Черняка, а будь-які були? Будь-які були, так. Були. Пропозиції були, так. Але по цій конкретній вулиці пропозиції від мешканців не було. Бо в нас люди, я знаю, так часто от люблять критикувати, от, часто люблять говорити про те, що нічого ніхто не робить, але конкретно вносити свої пропозиції чомусь не хочуть. Так само, як і сьогодні. Спілкувалися, дискутували в соціальних мережах, але от дзвінків, ну, в принципі, є, от кажуть, дзвінок. Алло, добрий вечір вам, будемо слухати ваше запитання. Добрий вечір вам. Алло, ви в ефірі. Ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо вас. Це вас турбує Борис з Рівного. Так. Я вважаю, що в цьому питанні необхідно підходити дуже виважено. От, наприклад, пропозиція нашого голови обласної ради, мені здається, що дуже передчасна. Назвати одну з вулиці іменем Василя Червонія, наприклад. Ще були пропозиції Сашка Білого. Ну, вони є, ці пропозиції. В принципі, ці пропозиції знаю. Будуть як розглядати... Мене, це не зовсім. Ну, так, питання в чому ваше? Питання в тому, що треба більш виважено підходити до цього перейменування. Ну, бачите, тут декілька місяців люди виважено підходили, вислуховували всі пропозиції, і наразі було громадське обговорення. Ви мали би можливість туди прийти також і зробити свою пропозицію, розумієте? Я просто не можу зрозуміти вашого запитання, чесно кажучи. Запитання в тому, що чи не, потрібно... чи не поспішили члени комісії, учасники з деякими назвами, так? Ну, звичайно.
Ну, от давайте так будемо тоді, от таке запитання, як ви гадаєте? Тобто, чи були такі назви, які викликали, ну, такі гострі моменти, і як ви їх вирішували? Ну, от прозвучали тут деякі назви, чи вніше, деякі пропозиції, деякі імена. Дійсно, було декілька нових пропозицій, нових назв, які, ну, досить, скажімо так, гостро викликали дискусії. І в тому числі на експертних громадських слуханнях. Ну, але, зрештою, більшістю підтримали ці пропозиції. Можливо, не в тому, не в тому варіанті дуже... первісному, але підтримали ці пропозиції. Я перепрошую, є запитання від глядача. Алло, добрий вечір. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас. Я би хотіла підтримати попереднього чоловіка, який телефонував, і також запропонувати громадські слухання по вулицях, тому що, я думаю, буде дуже багато різних проблем по найменуванню іменно і Василя Червонія, і того Сашка Білого. Тому я би хотіла запропонувати зробити по вулицях громадські слухання. Саме по цим двом вулицям? Ну, принаймні, мене цікавлять ці дві вулиці. Тобто ці дві кандидатури, ну, тобто і назва Василя Червонія і Сашка Білого. Мене ці дві. Добре, дякуємо, бо дуже мало часу, слухаємо вас. Угу. Ну, в принципі, говорили. Ну, звісно, і на експертних обговореннях так само піднімалося це питання. Але, як казав пан Андрій тільки що, більшістю голосів було прийнято рішення. Рішення експертної групи, воно, по суті, є дорадче. Так? І... воно є дорадчим, і будемо ми виносити на сесію, яка буде відбуватись 28 січня, ну, в цей четвер, виноситься проєкт рішення, яким пропонується розглянути та підтримати пропозиції експертного громадського обговорення щодо перейменувань. Так, потім наша комісія підготує необхідні документи і підготує розпорядження міського голови вже з остаточним зазначенням вулиці щодо перейменування. Дякую вам. На жаль, часу вже немає, він вичерпаний. Я лише добавлю, що, в принципі, громадські слухання вже були цієї п'ятниці. Ну, а на завершення програми хотів би сказати про те, що гуляти вулицею Діонісія Міклера у майбутньому чи продовжувати стояти на радянській Черняка вирішуватиме міська рада. Бажаємо успіху та розуміння важливості даного питання. До зустрічі на телеканалі РТБ.